Я все ж думав сьогодні один погоди день. Брус весь хід і почнемо з чапанда. Ну ви пам'ятаєте, що такі колись проходили. Ви пам'ятаєте, що він перший другий. Тому я вийшов. Я порозвіжу свій хід. От тільки як же... треба подумати. Може, повністю приїдеться? Я так, ось я виїжджався, що це вона в моїй думці. Знімай відео. Так, ось це буде. Одразу багато кристалу, не що ти, ну, побував, а можна й навіть треба побути. Ну, тобі, ой, треба кого, а це зробив. Попав 250 шаров у мене вже. Ось, ми досили, зазначасно, ну, два шарики, я не знаю, опа. Ой! Сюда. Опа! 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 Да. Фух, не пропустив один. Дорний. Опа. Опа. Оп, вже чекпоінт другий пойдем, і це десь чекпоінт третій йде. Минуло відео там було. Старти чекпоінт перший. Взагалі це... Я хочу, щоб ви змогли назбирати для мене там 10 підписників. А то, і тоді наступний ціль буде вже 50. А хоче, що я моє ціль 10. Я збереся? Фух. Ого, ви бачите, що це таке? Там було. Фух. Ледве. Вирізати було краще так. Робити не треба збитися. Часто буває таке, не поворюється. Ну нічого. Ну таке буває. Ладно, попробую ще раз. Я розбирав пісню, так що ставити сам вимог.
скільки у нас 100 мегабайтів треба? Знищуємо раз, два. Хух, налякався. Головне. Ну, опять. Ех, як же мені пройти чекпоінт? Ну, не втратив ще мульті, що ти десь. Треба мати ідею, як це зробити. Ой! Отак. Треба бути в цій. Максимально бренду. Коли ви хочете все ідеально. Так, їду в железній рівні, що ж капець. Ой! О, промазав! Ну що ж ти таке? Друзі, поставте лайк, хто такий, я точно зможу пройти цей рівень. Адже це... Так складно пройти ідеально. Міг, ви хочете, щоб я це зміг. Ось. Опа. Ладно. Подивіться. Ви ж це ідеально, у мене вийде. Добре. Ще два рази. Так не вийде. Перезнімаю все. Чи ні? Добре. Аж поки я не досягну успіху. Да, відео буде довгим. Ой! Ого. Є так рідкісний бах, як зупинені. Ви не можете рухатися, іноді таке буває. З дитинка такого не буває. В мене колись таке було, але я не знаю. Такого. Ладно, опа. Сподіваюся, мене. Получиться, ну, у мене вже страх паряє, мені страшно. Підтримте мене лайком. Адже так складно. Опа. Треба точно попадати. Опа, є. І ось, вже останній конус. Розбивати нова суперсила замедлення. Зазвичай не треба розбивати та нове лазер. Тут може треба розбивати. Іноді така паска з'являється. Тому треба бути максимально акуратним. Хо тут, наприклад, розвалені вугли. Перша частина цього тієї кімнати вже ходить. Мені дуже страшно. Ходить. О, ні, ну я так довго старався. Допоможіть мені, будь ласка, поставте мені багато лайків. Тоді в мене точно вийде. Ну, вот так. Я не знаю, як промотувати час.
Ех, мені тільки є одна проблема. Як мені не промотувати час? Як же зніму поставити оба відео в один? Покажете мені, як це робити. Адже мені... я не вмію цього робити. Ну от більшості знають, ну от я ні. І тому мені доведеться дуже довго знімати. Не перемотуючи час. Це так важко дуже. Хоч, фух. Ну, найлегший був. Стартик. Ой, фух. Хоч. Блін, звідси треба бути просто. Стоп. Можна дуже обережно бути. Щоб не провалитися. Єсть! Ай, хоч і колись я міг навіть в безкінечному рівні і чекпоінт 11 ставити 1000 шарів. Ну, тим більше дідно коли дивного бах, який дозволяв збирати на 3-му, 4-му, 5-му, 6-му, 7-му, 8-му, 9-му, 10-му, 11-му безкінечному чекпоінті будь скільки шарів. Це правда, на старті, першому, другому, такого не вдавалося. Дещо на третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому, безкінечному. Опа, фух. От ви бачите, стрілка означає, що мене ніби хоч засмусить. Кажуть, що треба стріляти туди. Вона це показує, якщо я і так знаю. Ой! Добре. Вже тут стрілка зникла. Ой! Хух, іноді підказує мені. Якщо тут... Я не забуду, що до нього. Ой-ой-ой! Як тяженько мені. Хух. Хух! Слово! Поповільнення! Активери! Хух! Є! На чому все? Я це ж білот. І всім доброго! Всім!